пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно. Ну що ж, поїхали. Незламна країна. Інформаційний марафон продовжується на п'ятому каналі. Маємо ще значну частину часу для спілкування з нашими гостями. В цій частині нашого ефіру Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Сергій, доброго вечора. Дякую, що приєднуєтеся до нашої розмови. Звісно, будемо говорити про гроші і маленькі, і великі, і дуже великі. От це як для кого, знаєте. Хочу почати з 30 тисяч для українського військовослужбовця. Військовослужбовці, особи рядового і начальницького складу цивільного захисту, поліцейські мали би отримувати доплату до основної зарплати, яку вони зараз отримують. 10 числа Верховна Рада проголосувала, 227 голосів віддала. От, але зараз до Ради надійшла постанова, яка, по суті, може заблокувати ухвалене рішення по поверненні цих доплат військовим. У мене питання економічне, а потім буде політичне. Хтось прораховував можливість надання цих 30 тисяч і з яких ресурсів? І скажіть, будь ласка, цю тему вивчає МВФ. Чому? Дивіться, ну саме тому, що ніхто не прораховував. Ми всі, звісно, за те, щоб військові отримували набагато більше коштів, бо ЗСУ – це та сила, на якій тримається Україна. І не тільки ЗСУ, також інші силовики. Але фізично цих грошей просто немає. Да? І та маніпулятивна історія, яка є в цьому законопроєкті, де каже, давайте ми заберемо жирних котів, цих наглядові ради, директорі, всі ці багаті, а українці не люблять багатих, бо ще з Радянського Союзу ми не любимо багатих. І там є така маніпуляція, що от ми заберемо у них гроші, роздамо військовим і буде щастя. І йде протиставлення, да? Умовного співробітника з Нацбанку військовим. І це шалена маніпуляція. Ну просто тому, що цих грошей, навіть якщо забрати ті, хто всі хочуть забрати, вистачить лише, щоб профінансувати на цей рік 2% від необхідних виплат. Угу. Ну просто фізично цих коштів не вистачить. Це знаєте, коли ми прийдемо десь в село, скажемо, о, там Микола є. Микола зажрався, Микола кулак. В нього в погребі є мішок картоплі. Давайте ми у нього заберемо, і в Києві не буде голоду. Бо всі ми роздамо картоплю і всіх нагодуємо. Десь така ж сама логіка у цьому законопроєкті. На жаль, цих грошей немає. І, на жаль, єдине джерело цих коштів – це їх надрукувати. А тут вже вступає МВФ, якому ми пообіцяли надрукувати кошти, і не пообіцяли, тому що це може зруйнувати нашу макрофінансову стабільність. Скажіть, будь ласка, Сергію, а можна зрозуміти, яка сума, якщо не 30 тисяч гривень, то яка сума там щомісяця має йти з державного бюджету на ці доплати? Хтось її озвучував? Дивіться, знову ж таки, та сума, на яку у нас витрачає грошей. От і все. Ми ж не вдаємо суму, яку ми вважаємо справедливою. Ні, навіть 30 тисяч гривень може бути несправедливо для людини, яка ризикує своїм життям. Питання в тому, на яку суму ми можемо назбирати грошей. Угу. І оце критично важливо. І тут, я думаю, якщо ми хочемо допомагати військовим, треба сегментувати. Треба виділяти дійсно військових, треба розділяти тих, хто є біля лінії фронту, і тих, хто є в Ужгороді поліцейським, наприклад. Хоч ужгородські поліцейські також, напевно, ризикують життям. Ми знаємо, що Микола Тищенко там всю війну ризикує життям в ужгородському котлі. Але це різні речі, і ми це розуміємо. Тому, виходячи з того, що грошей нема, треба робити пріоритизацію того, кому дійсно хочемо і вважаємо за необхідним негайно допомогти. І вже далі шукати гроші на цю допомогу. Але, знову ж таки, шукати, бо їх немає. Угу. Я хочу ще зауважити. Більше року тому, 28 квітня, президент Зеленський вийшов і сказав, що будемо доплачувати військовим, які на передовій, там 100 тисяч гривень, які подальше від передової, менше. Це було в лютому минулого року. Так само в проміжку з березня по квітень люди отримали по 6 тисяч гривень. Тоді держава Україна не рахувала гроші. Як зараз ми маємо ставитися до того, що ці 30 тисяч гривень забирають? Я думаю, що тоді всі жили в парадигмі, ще 2-3 тижні і все закінчиться. А в таких умовах легко давати такі обіцянки, не рахуючи. Скажіть, будь ласка, які рекомендації дасть Міжнародний валютний фонд, на вашу думку, перевіряючи цю інформацію? Він скаже, забудьте про цей законопроект, як про жахливий сон. Політична складова цього моменту. Чому слуги дали голоси? 227 голосів, я вже сказала. І чому зараз не слуги ініціюють цю постанову, а один депутат з голосу?
Ну, я думаю, що тому, що голоса вже все рівно не буде на наступних виборах. І пожертвувати депутатам з голосу його рейтингом, да, якого немає, набагато легше, ніж пожертвувати рейтингом «Слуги народу». Ми ж розуміємо, що це такий типовий популізм, демагогічний, який опанувати якому дуже непопулярно. От зараз я що вам кажу, там в коментарях на Ютубі у вас набіжить купа народу, яка мене прокляне за це. І депутати так само це розуміють. І опанувати таким речам дуже непопулярно. І тому, по-перше, їх спіймали на цьому, Разумков, подаючи цю правку. А коли вже спіймали, далі відкатити назад дуже важко. Тому я думаю, що «Слуги народу» отримали десь там по голові за те, що вони проголосували. Але вже назад не виправиш. І ризикувати рейтингом партії не дуже добре. І тому намагаються якось іншим чином цей законопроект кудись вивести. Так, питання Фурсі від наших глядачів. 18 мільярдів євро від ЄС цього року. Це ж допомога Україні, а не кредит. Фінансова допомога від США для нашої економіки. Це ж гроші платять пенсії, зарплати українцям. Ну і в цьому контексті це ж дається на першочергові потреби. Хіба забезпечення Збройних сил України в контексті війни не є першочерговою потребою? Дивіться, ну 18 мільярдів – це кредит, просто дуже довгий і безвідсотковий. Тому це майже допомога. Дивіться, всі гроші, які нам дають наші західні партнери в бюджет, йдуть на фінансування соціалки. Всі пенсії, зарплати вчителям, лікарям – це все платить наші західні партнери. Проте там є одна важлива умова. Вони фінансують всі невійськові витрати. Гроші, які дають нам західні партнери, не можуть йти на фінансування війни. Це жорстке правило. А, на жаль, якщо ми будемо ці гроші витрачати на підтримку військових, то це буде витрачання на війну. І ми просто не можемо взяти там на 3 мільярди доларів більше у американців і за рахунок цих грошей профінансувати військовим. Воно просто так не працює. Допомога на 15,6 мільярдів доларів від Міжнародного валютного фонду на 4 роки. Це теж на нагальні потреби? І які умови надання цих коштів? Ці гроші йдуть в бюджет. Це також піде на фінансування соціалки в широкому сенсі. Ну, тобто всіх витрат бюджету, окрім військових. Умови, ну, власне, як завжди в програмі МВФ є прописані умови, але на найближчі місяці, на найближчі, навіть, я думаю, 1-2 роки, умова одна, нічого не поламайте. Не зруйнуйте ту саму макрофінансову стабільність і не зруйнуйте ті реформи, які були зроблені. Як ви можете проаналізувати, а ті реформи, які були зроблені, що з ними, руйнуються? Тяжко, да? Ну, дивіться, от прямо зараз я не бачу значного руйнування. Проте завжди йдуть атаки. Йдуть атаки на антикорупційну інфраструктуру. З точки зору навіть дискредитації самої антикорупційної інфраструктури, самого себе. Ці справи проти Коболєва і Піаварського дуже показові. От цей законопроект, про який ми говоримо, він намагається зруйнувати Незалежний інститут Національного банку. Він намагається зруйнувати корпоративне управління, тобто наглядові ради. Я знаю, знову ж таки, що люди дуже не люблять наглядові ради, і чомусь в контексті наглядових рад згадують тільки одного члена наглядових рад – це Сергія Лещенка. Але це дуже важлива реформа, яка має відсторонити політиків від державних компаній. Там, да, йдуть постійно атаки на ці реформи. Також МВФ каже, будь ласка, не знижуйте податки, не руйнуйте бюджет, бо стабільність бюджету – це дуже важливо. Чи є намагання якось там постійно знизити податки, відмінити деякі податки? Да, звісно, є. Ще одне питання, воно дуже цікаве і важливе. Ахметов ініціює арбітраж проти Російської Федерації за захоплені активи, його бізнес-активи. Чи буде це прецедентом для інших бізнесменів судитися з Росією? І як ви оцінюєте взагалі перспективність такого напрямку? Ну, це не буде прецедентом, бо це не перший же позов. Сам Ахметов до цього подавав інші позови. Коломойський нещодавно виграв. Перспектива, ну, з часом він виграє обов'язково. Просто це довгий процес, дуже арбітраж. Перше, довгий процес дійти до кінця судового скликання. Другий, довгий процес отримати від Росії гроші. І ще одне питання, яке стосується банкрутства банків у Сполучених Штатах і Швейцарії. Я так от краєм ока слідкувала за цим процесом. Як ви можете проаналізувати? Насувається світова економічна криза на кшталт 2008 року? І, власне кажучи, чи пов'язано це з планами Росії зменшити вагу американського долара? Ні, зменшити вагу американського долара вони поки що змогли тільки в власних кишенях.
Тому ні, це зовсім не пов'язано. Це стало результатом підняття ставок. Що відбулося? Минулого року в США була рекордна інфляція. Через те, що до цього надрукували дуже багато грошей. Рано чи пізно це завжди погано закінчується. Єдиний спосіб боротьби з інфляцією – це підняття вартості грошей в економіці. І вони почали піднімати облікові ставки. А весь світ звик жити в умовах, коли гроші, цивілізований світ, звісно, коли гроші нічого не варті, їх нескінчена кількість. Ми так жили, знову ж таки, цивілізований світ так жив, 10 років. Як результат, коли ви починаєте піднімати вартість грошей в економіці, починають вилазити проблеми. Починають страждати ті, хто закривав очі на будь-які ризики, бо гроші завжди є, вони завжди будуть, і навіщо зважати на ці ризики. Оці каліфорнійські банки, які вилетіли, це саме такі клієнти, які просто не дивилися на ризики. От вони просто їх ігнорували. І вони робили те, що насправді робити не можна, але ще адміністрація Трампа прибрала регуляцію з не найбільших банків. Тобто найбільше регулюється, а маленькі так. Що хочеш, то й робить. Ну, не прямо, що хочеш, то й роби, але не таке жорстке регулювання. І от просто підняття ставок привело до того, що вилізли ці ризики, і банки збанкрутували. Щодо швейцарського банку, щодо Credit Suisse, то вони просто стали жертвами цієї каліфорнійської історії. В них вже останні кілька років постійно була погана репутація, там постійні скандали. І коли стався цей колапс кількох банків в Каліфорнії, інвестори почали бігати по світу і шукати наступного. І просто подивилися на Credit Suisse, сказали, напевно, це буде він. А це далі хвіст стріляє собакою. Да, якщо ви думаєте, що у банка проблеми, ви починаєте забирати у банка гроші, у банка виникають проблеми. Тим більше зараз це дуже простий процес, бо відток депозитів – це ж айтішка. Да, всі ввечері сиділи, десь випивали пиво, під розмови почали забирати свої депозити. В результаті в суботу зранку Credit Suisse опиняється на межі банкрутства. І тому довелося його об'єднувати з іншим великим швейцарським банком. Цікаво, почула вас. Спасибі. Дякую, Сергію, що підключилися до нашої розмови. Сергій Фурса, інвестиційний банкір. Де там швейцарські банки, наші економічні проблеми, небо і земля. Ну, для загального розвитку, так би мовити, важливо послухати.